це все було озвучено, про 10 леопардів від Швеції, про 2 на самси від Норвегії, і не слід, як би так сказати, нехтувати цими нібито дрібницями. Там 10, там 10, там 12, там 6, а виходить 150. 150 леопардів – це вже, знаєте, серйозна зграя, вона вже може добре вкусити. Ну, крім того, не забуваємо про те, що поляки дають свої старі танки, але вони старі, можливо, у порівнянні з леопардами, але у порівнянні з тим, що зараз виводить на свої поля Російська Федерація, то це зовсім новачки, так би мовити. Радше на наші поля, на жаль. Так, на наші поля. Ну, вони у себе їх пробують ремонтувати, але вони приїжджають самі, тому їх довозять.